Волбок знову із м'яча. Веллінгтон Неме тут половини поля своєї команди, але Пилип Буркіський вчасний у нас. Матч, ну і ще три футболісти, які зараз на лікарняному. Про Андрія П'ятого я вже сказав, Мароз, який на шляху атакувальний півзасник, більшу частину кар'єри привів саме там. Зараз ще один небезпечний момент, вихід один на один, пенальті призначає арбітр, ні, жовта картка за Симуля. Потрібно було віддавати на прав план, де одразу два партнери набігали. Веллінгтон Нем зараз повертає на Мараса, але Лаїс Ісмайлів вибити на підбирання грає Веллінгтон Нем. Нем. На рівно фланзі на чужу половину віде якраз напрямку на Депену, але пас не сильний. Тому довольно швидко атакує ще Патогіна. Ну, тим більше, якщо говорити про контратаки і, наприклад, флангові. Я би ще твоїм словам додав, що Карлос Депена. 9-та хвилина у нас, заміна у Дніпра, перша вимушена заміна ворот. Проходить його пас на фланг, і Шахтар може йти в контрнаступ. Але чи є бажання? Є Бобота в інтерв'ю питали перед поєдинком, чи розглядає команда варіант. Олександр Якій Шахтаря виглядає дуже потужним. Багато вільного простору. Це вже помітно. А далі вже заману. І Жуніор Морайс, якість гри була на значно вищому рівні, аніж коли. Мудрик забиває! Характеризував Пауло Фонсека, що Шахтар дуже хотів цього футболіста. Молодий хлопець з великим потенціалом. В будь-якому випадку Сікан ще. У нас команда втягується у протистоянні. Почалава. Болбат уже тут. Знову зміна позиції крайніх захисників Шахтаря. На Тайсона. Проникаюча передача від Тайсона. І знову переводить Болбат. Хороша передача, пас на Веллінгтона Нема. Він встигає проштовхнути. Перешов, хоча в Сталі, до речі, в першій команді грав дуже небагато, 19 років йому всього-навсього. Тайсон, удар! Можливо, втома елементарно дається в знаки. Тайсон в центр, Коваленко. О, удар Коваленка! Снурніцин готується до виходу на поле. Зараз Шахтар проривається в атаку. Удар! М'яч у сітці! Веллінгтон Нем підхоплює і не віддає одразу. Віддає через паузу. Простріл! Ісмаїлі. Веллінгтон Нем. Пас намирається, той зуб. Може бути зараз цікавий випад гірників. Марлос б'є правою. Підібрати, але триває атака. Болбат віддає на плана Нема. Веллінгтон Нем з м'яча. Нем підтіпцем підходить до штрафного майданчика. Нем виконує передачу. Небезпечний момент може бути. Маркос Антоніо. Антоніо пробиває. Мудрик забиває! Тете, Оларенважу, Кайоди і Дентіньо. Небезпечна атака зараз Доринчан. Хороший вихід один на один. Удар! І м'яч у сітці! 2-0! Тайсон, класний пас на Веллінгтона Нема, сам на сам виходить Нем і забиває до виходу на поле. Зараз...
зараз Шахтар проривається в атаку, удар, м'яч у сітці, Андрій Тотовецький забив.